За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні здебільшого без опадів. Уночі та вранці 9 березня у західних областях подекуди туман. Температура вночі 1,8 морозу, на узбережжі морів та Закарпатті від 3 тепла до 3 морозу, у день 2,9 тепла. 9 березня на Закарпатті, Прикарпатті та півдні Одещини 7,12, по Київщині – уночі у суботу від мінус 4 до 0, у день від плюс 3 до плюс 7, без опадів, у неділю уночі від мінус 4 до 0, у день від плюс 5 до плюс 11, хмарно з проясненнями, вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. У Києві у суботу температура вночі мінус 2, мінус 4, у день від плюс 4 до плюс 6, без опадів, з проясненнями, у неділю вночі від мінус 1 до мінус 3, у день від плюс 6 до плюс 8, без опадів, хмарно, з проясненнями.